Вистачить на обід та на вечерю. Сумський обласний благодійний фонд «Янголи добра» не залишає місцевих військових голодними. Щодня вони годують хлопців гарячими обідами та вечерями. Чим пригощають сумських захисників, розкажемо в нашому сюжеті. Щодня о 6 ранку кухарі одного з сумських кафе починають готувати свіжу домашню їжу для захисників. Попри відключення електроенергії, робота на кухні кипить. Дівчата запалюють свічки, вмикають ліхтарики і продовжують готувати страви. Кухарі кажуть, що вже вивчили уподобання військових і намагаються радувати їх улюбленими стравами. Зараз ми вже підібрали, якби знаємо, що вони люблять. Ось сьогодні у нас чай гарячий, літом у нас було компоти та холодні. Сьогодні у нас макарони, гуляш свиний зі свиного м'яса та овочами, салат з капусти, ну і, так як кажуть, по-домашньому. Ось вчора у нас була запечена картопля по-селянськи і котлети наші. Пані Ніна з села Битниця також допомагає фонду, в основному продуктами. Цього разу жінка привезла до Сум капусту, буряк, моркву, яблука та мед. Назад волонтерка везе гуманітарну допомогу для односельців – консерви, олію, сухе молоко та свіжий хліб. Перші дні війни Битницю розбомбили. І я, проїжджаючи мимо, побачила, що видають гуманітарну допомогу. Я обратилась до Анечки, вона мені допомогла. Ми з нею наладили стосунки і ми стали привозити їй сільхозпродукцію, а вона нам давала те, що могла для моїх людей. Окрім гарячих обідів, волонтери дбають і про технічне оснащення та засоби захисту для військових. Ми ще і допомагаємо. Допомагаємо і військовою амуніцією. Це шоломи, розвантажувальники, броніки. Також буржуйки. Ось зараз до нас звернулися прикордонники. 10 буржуйок попросили хлопці. Ми закупили, ось зараз виготовляють. В п'ятницю ми вже будемо відправляти ці буржуйки. Звернутися за допомогою до фонду можуть не лише військові Сумщини, але й підрозділи, що боронять нашу державу на лінії зіткнення. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».